Сьогодні вітаю всіх, хто навчається, навчався і хто навчає із 15-річчям від дня створення Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації КПІ імені Ігоря Сікорського. Одразу підтримую тон піднесеного духу і зазначу, що за останні 4 роки досягнення наших курсантів підтверджують – ми найкращі. Команда DC.UA – найкращі білі хакери у світі. Також випускники інституту у складі команди Держспецзв'язку вибороли перше місце та були визнані аудиторією переможцем TIDE Hackathon 2021. І взагалі, у 2020 році інститут став першим в Україні, що почав проводити кібернавчання з курсантами. Щоб залишатися конкурентоспроможними у світі та бути першими, керівництво інституту впровадило можливості проходити тестування з англійської мови на отримання сертифікату SMR2 за стандартами НАТО. Разом з тим, випускники вже захищають свої роботи англійською. Крім того, в інституті існує потужна матеріально-технічна база, яка є унікальною для України. За висококваліфіковані кадри для сектору безпеки і оборони в галузях кібербезпеки та спеціального зв'язку, всі рейтинги і досягнення окремо дякую талановитим педагогам, науковцям, фахівцям найвищого класу. Дякую керівництву та всім науково-педагогічним працівникам інституту за бажання підвищувати досягнення, удосконалювати знання і тримати дисципліну. Хочу твердо сказати, що ви у полі зору держави. Сьогодні такий час, що ваша професія та діяльність неабияк затребувані. Бажаю курсантам, офіцерам, випускникам і науково-педагогічним працівникам інституту тримати високо заданий рівень і вміти знайти час перезавантажитись. Слава Україні!